Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати на UA Поділля про події п'ятниці 27 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Чотири випадки торгівлі наркотиками через соціальні мережі зафіксували на Хмельниччині. Про це розповів заступник начальника управління протидії наркозлочинності головного управління Нацполіції в області Віктор Смолич. Аби протидіяти продажі наркотиків, в обласному центрі влаштували акції з зафарбовування вуличної реклами із розповсюдження та збуту наркотичних речовин. Більше розповість Андрій Гуменний. З 19 років от по 26, ну, навіть з 18, скажімо, 8 років – це наркоманії такої тотальної. Андрій приїхав лікуватися до Хмельницького з Одеси. Каже, спеціально змінив оточення, аби не було спокуси придбати заборонені препарати. Швидко розповідає, для наркозалежних дістати наркотики неважко. До прикладу, в Хмельницькому оголошення з продажу можна знайти на будь-якій вулиці. Сьогодні, аби знищити рекламу наркотики, влаштували спеціальну акцію. Об'єднавши зусилля з правоохоронними органами та муніципальною поліцією, активістами, які займаються допомогою залежним людям, ми об'єднали зусилля і цією акцією ми хочемо звернути увагу суспільства до глобальності цієї проблеми. Молодь найбільш схильна до вживання наркотиків, каже Сергій Галицький. Люди, які навіть ще навчаються у школі, 13-річні, 14-річні, 15-річні люди, саме тому якби це лякає. Найбільше вуличної реклами на околицях міста, каже співорганізатор акції Віталій Кошкін. Зараз ми формуємо групу, робочу групу. Зараз ми формуємо робочу групу. Будемо займатися профілактикою в місті Хмельницькому. Це і в навчальних закладах, і замальовувати будемо далі. Тут потрібна допомога жителів міста, щоб це не було даремно. У Хмельницькому вуличної реклами з кожним роком стає більше. Діється інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Борисовська. Нам телефонують і мешканці, і прості перехожі, якщо бачать такі надписи, чи коли бачать цих порушників, які їх намалюють. Відповідальність передбачена адміністративним кодексом за статтею 152, це порушення правил благоустрою. Штраф передбачає від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, це від 300 гривень до 1500 гривень. Подібні акції, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції області Віктор Смолич, є складовою у боротьбі з торгівлею наркотиками. Ефективність, звичайно, можливо, вони не настільки ефективно, як ми собі хочемо, однак ми на цьому не зупиняємося. Це попереджувальний, скажімо, такий захід превентивний. Якщо не замальовувати, ви собі розумієте, їх буде дуже багато. А ми, в свою чергу, після цього проводимо свої заходи, перевіряємо ці інтернет-канали, документуємо і, звичайно, притягуємо до кримінальної відповідальності. Андрій Кузнець лікується в Хмельницькому центрі з допомогою наркозалежним вже шостий місяць. Життя було дуже важке, якби там бутилки ходив, збирав, таке було, що металолом, ліж би там пити там кусочок тої ковбаски. Ну, це з того, що там сестра все виносила з дому. Потім я постійно підійшов до того, що я її шаги в точністю повторив, так само виносив все з дому, не поважав мати, батька. Те, що я до чого дійшов, що мене забрали в одних трусах на реабілітацію, приїхали, я весь у крові був побитий, п'яний, накурений, там всякого не употреблявся. І те, що я зараз маю, ну, це переоцінка цінностей пройшла дуже сильно. Морально став набагато кріпший. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра, 28 грудня, в більшості шкіл Хмельниччини розпочинаються зимові канікули. Про це розповіла заступниця директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, з 2017 року педагогічні ради шкіл самостійно вирішують дату початку канікул. Цього року в області є школи, де перше навчальне півріччя закінчилося 24 грудня. Триватимуть шкільні канікули приблизно до 12 січня. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, загиблих і травмованих в цих аваріях немає. Один із водіїв був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, патрульні за ніч виявили ще одного нетверезого за кермом. Порушень правил дорожнього руху поліцейські впродовж ночі зафіксували 65 випадків. На службу 102 надійшло 72 виклики. П'ятеро дітей народилося в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка Юлія Кирилюк. Це чотири хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 380 грамів. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 8:30.